2022. 1 січня 2022 року набув чинності закон про основи національного спротиву. На території Миколаївської області дислокувалися 5 батальйонів сил територіальної оборони. У кожному з 4 районів – Первомайському, Вознесенському, Баштанському та Миколаївському – та в обласному центрі. Вони мали займатися охороною кордонів і важливих державних об'єктів, а також забезпечувати громадський порядок та боротися з контрдиверсійними силами противника. Олександр Абраменко виборов срібну нагороду з лижної акробатики на зимових Олімпійських іграх 2022 у Пекіні, що відбулися з 4 по 20 лютого. У суперфіналі Абраменко показав другий результат, а у фіналі пройшов з 5-м результатом. З 23 лютого, відповідно до закону України про правовий режим надзвичайного стану, на території області почав діяти оперативний штаб для координації дій в умовах надзвичайного стану. Штаб очолив голова Миколаївської облдержадміністрації Віталій Кім. 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Перші вибухи у Миколаєві пролунали близько 5-ї години. Військова авіація РФ завдала авіаудар по території Очаківського військового порту. Бої за Миколаїв тривали з 24 лютого по 10 листопада 2022 року. У ніч з 1 на 2 березня на Миколаївщині почалася перша наступальна операція. Збройні формування РФ намагалися оточити місто та взяти його у кільце. Один з вирішальних боїв за Кульбакинський аеродром відбувся 4 березня 2022 року. У ніч проти 7 березня російські війська здійснили масований артилерійський обстріл Миколаєва. Збройні сили України 9 та 10 березня атакували війська Російської Федерації. Після 2 днів боїв російські війська відступили. Тим часом у Миколаєві міська влада організувала централізовану евакуацію людей з міста у 2 напрямки – до Одеського залізничного вокзалу та до пункту пропуску Паланка на кордоні з Молдовою. 1 березня 2022 року у Баштанці бійці територіальної оборони Збройних сил України, військовослужбовці та добровольці вступили у бій із російськими військами, розбили колону техніки з понад 300 бойових машин та захопили трофеї. 2 березня колони російської техніки зайшли до Вознесенська в ході спроби наступу на Одесу та захоплення Південноукраїнської атомної електростанції. У той день Збройні сили України підірвали 3 мости на території громади. Південний мікрорайон Вознесенська, Болгарка, був окупований військами РФ. Бойові дії на території Вознесенської громади з різною інтенсивністю тривали 2 тижні. Ліквідація прориву російських військ до Вознесенська завершилась 15 березня. Росіянам закрили шлях до Одеси та Південноукраїнської атомної електростанції. 19 березня після тижневих бомбардувань військові Російської Федерації захопили Снігурівську громаду. Окупація тривала до 10 листопада. Протягом 9 місяців військові РФ забирали у місцевих машини, грабували, допитували. Російські війська облаштували у місті Катівні, одна з виявлених локацій – будівля районного відділу поліції. За супротив окупаційним військам 24 березня президент Володимир Зеленський присвоїв Миколаєву звання міста-героя. 29 березня 2022 року російська ракета вдарила по будівлі Миколаївської обласної ради. Було зруйновано 9 поверхів центральної секції. Тоді загинуло 37 людей, котрі перебували на роботі та чергуванні. З квітня на півночі Миколаївщини розпочалася сівба сільськогосподарських культур. Поля регіону засіяли горохом, ячменем, підготували до сівби соняшник. Аграріїв південного краю не зупинили ні бойові дії, ні замінування полів. 12 квітня внаслідок удару російських військ по водогону Дніпро-Миколаїв на території Херсонської області Миколаїв залишився без питної води. У місті організували підвезення води з різних міст України. 8 травня у Миколаєві розпочалося заповнення водопровідної системи водою з річки Південний Буг. Також до міських мереж вже під'єднали частину свердловин. За 2 роки у місті встановили понад 250 точок видачі питної води. У травні 2022 року розпочався процес дерусифікації миколаївських бібліотек. У бібліотеках почали вилучати видання, які пропагують війну, національну та релігійну ворожнечу, звеличують Росію та її лідерів. 10 листопада Сили оборони України в ході контрнаступу на Херсон звільнили Снігурівку та населені пункти громади, відкинувши російські війська на лівий берег Дніпра.
12 листопада у Миколаєві розпочав роботу Південний консультаційний центр координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими, де надають юридичну, психологічну та іншу допомогу сім'ям полонених та тим, кого повернули додому. 14 листопада, вперше з початку повномасштабного вторгнення, «Укрзалізниця» відновила пасажирське сполучення з Миколаєвом. 15 листопада до залізничного вокзалу в Миколаєві прибув потяг номер 121-122 «Київ-Миколаїв». До міста приїхали орієнтовно 50 пасажирів. 18 листопада Мінагрополітики повідомили, що аграрії Миколаївщини першими в Україні завершили збирання цьогорічного врожаю всіх сільськогосподарських культур. В області намолотили 2 мільйони тонн зернових та зернобобових. Внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну протягом 2022 року на Миколаївщині зазнали пошкоджень 33 територіальні громади, понад 9,5 тисяч об'єктів. Найбільше постраждали Галицинівська, Первомайська, Шевченківська, Баштанська, Снігурівська, Широківська громади.